Цьогоріч вперше Велодень у Тернополі проведуть протягом 2 днів. 18 травня стане початком веловихідних. На театральному майдані для городян виступлять екстремали та проведуть майстер-клас з ремонту двоколісного транспорту. Велолюбителі не засиджуватимуться у центрі міста, а влаштують пробіг різними мікрорайонами Тернополя. Цікаво буде і ввечері, наголошують організатори. На дальньому пляжі тернополян познайомлять із крос-кантрійними велосипедами. 19 травня вперше у Тернополі проведуть парад у стилі ретро. Ми запрошуємо всіх велосипедистів принарядитися, вдітися гарно, і ми зберемося в центрі для такої фотосесії, і будуть якісь конкурси, змагання між учасниками. І потім ми будемо парадувати, скажімо, вже містом просто в тому одязі і заїдемо на туристичну виставку, яка в той день буде організована, така західноукраїнська обласна. В асоціації велосипедистів Тернополя розповідають, з кожним роком все більше городян надає перевагу саме двоколісному транспорту. Місто невелике, тож і на велосипеді можна швидко, без заторів та шкоди довкіллю дістатися будь-якого куточка. Минулоріч у Велодні взяло участь близько 1,5 сотні людей. Цього року очікують ще більше. Я вважаю, це багато. Це вже ті, хто приїхали, хто вважає себе активними людьми, не просто десь там кататися на город з бараболою чи на дальній пляж відпочивати, а вони вважають себе велосипедистами. Прийшовши туди, я пропагую велосипед. Я пропагую це як здоровий, екологічний, класний, красивий транспорт для міста. Усім, хто хоче взяти участь у Велодні, потрібно приходити на театральний майдан у Тернополі. Початок об 11 годині.